Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. Зокрема, основна увага буде приділена поточній ситуації, що пов'язана з надзвичайними подіями, що сталися біля Хмельницького. І також буде інформація від глядачів про інші інциденти і поговоримо про якість сервісу на залізниці. На початку огляду хочу подякувати всім глядачам, які надсилають донати на підтримку каналу. Також нагадаю, що ви можете допомогти у просуванні цього ресурсу за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування. Отже, у ніч на 13 травня Російська Федерація атакувала українську територію бойовими безпілотниками. Кілька з них долетіли до Хмельницького, де підірвалися неподалік залізниці. Пізніше «Укрзалізниця» повідомила, що було пошкоджено інфраструктуру, через це рух на ділянці Хмельницький-Тернопіль закрили для транзитних поїздів. Протягом дня було змінено маршрути руху поїздів, що за розкладом повинні прямувати через Хмельницький. Це призвело до того, що не всі пасажири змогли доїхати до цієї станції або виїхати з неї. У напрямку Жмеринки-Вінниці-Козятина було організовано рух додаткових поїздів, ними могли скористатися пасажири, які мали їхати поїздами Київського, Одеського та Запорізького напрямків. Пересадки здійснювалися по станції Жмеренка та Козятин. Дещо складнішою виявилася ситуація з львівським напрямком. Пасажирів, які прямували з Хмельницького до Львова, довозили автобусами до станції Чорний Острів, де вони пересідали на додаткові поїзди. Вранці «Укрзалізниця» повідомила, що низка поїздів затримується у дорозі через зміну маршруту. Так, 13 травня найбільший час затримки був у поїзда номер 38 Ужгород-Перемишль-Одеса, 12 годин запізнення, і поїзд номер 139 Київ-Кам'янець-Подільський мав запізнення майже 9 годин. Інші поїзди відставали від розкладу на 5-7 годин. Це рейси Запоріжжя-Львів, Тернопіль-Київ, Перемишль-Київ. І відповідно до даних онлайн-ресурсів «Укрзалізниці», з продажу квитків станом на вечір 13 травня по станції Хмельницький було закрито продаж квитків на транзитні поїзди, окрім рейсів номер 771 Київ-Кам'янець-Подільський і номер 867 Київ-Гречани. Тим часом 285 пасажирів рейсу поїзда Ужгород-Перемишль-Одеса довелося розвозити по домівках автобусом, адже поїзд прибув до кінцевого пункту після початку комендантської години. І станом на ранок 14 травня «Укрзалізниця» повідомила, що пошкоджену ділянку залізниці біля Хмельницького відновили, але рух поїздів закритий через відсутність дозволу військових органів. Також компанія опублікувала дві фотографії з об'єктів залізниці, що були пошкоджені вибуховою хвилею. В приміщеннях в основному вибиті вікна та двері. Ну і тепер про деякі неузгодженості та відсутність оперативної інформації щодо відправлення додаткових поїздів. Так, «Укрзалізниця» у своїх онлайн-ресурсах повідомляла перелік поїздів, що будуть рухатися в якості шатлів і довозити пасажирів до вузлових станцій для пересадок. Розклади таких поїздів були оприлюднені лише з боку львівської залізниці. Розклад шатлів «Хмельницький-Козятин» не публікувався. Також додаткові поїзди не завжди відображалися в онлайн-табло, у додатку і чат-ботах. Я знайшов подібну інформацію лише про поїзд «Львів-Чорний Острів». Зрозуміло, що цей масштабний збій руху поїздів змусив залізницю працювати в авральному режимі і траплялися деякі неузгодженості. Так, 14 травня по станції Вінниця пасажирів поїзда номер 716, який не прибув на станцію, посадили у поїзд номер 868 «Гречани-Київ». Виявилося, що у вагонах всі місця були зайняті, тому пасажири їхали до Козятина, стоячи в проходах, а після прибуття на цю станцію їх пересадили вже в інший поїзд. У цей же час по Вінниці стояв пустий дизель-поїзд, що курсував між Хмельницьким та Козятином. Також на сторінці «Укрзалізниці» у Фейсбуці пасажири скаржилися, що інтервали між поїздами-шатлами у напрямку Хмельницького становили 3 години.
І далі про інші інциденти на залізниці. Наступну інформацію надіслав один з глядачів каналу «Залізні магістралі», який 12 травня їхав приміським поїздом Коростень-Київ. За його словами, під час руху поїзда невідома особа тричі зривала стоп-кран. На перегоні Буча-Лісова-Ірпінь поїзд зупинився на нейтральній вставці з обривом контактної мережі, тому довелося чекати ремонтну бригаду та прибуття допоміжного локомотива. У підсумку приміський поїзд запізнився більше ніж на 2 години і прибув до Києва після початку комендантської години. Далі виникли проблеми з отриманням довідки у касі про запізнення поїзда. Старшого касира на місці не виявилося, а в іншого касира ніби не було відповідних бланків. Проте після скандалу знайшлися старі зразки довідок російською мовою, на яких пасажирам виписали дані про запізнення поїзда. І ще одна інформація від глядачів каналу. Мова йде, скоріш за все, про низький рівень сервісу на залізниці. Отже, 13 травня стався невеликий інцидент із пасажиром поїзду номер 23 «Київ-Хелм». Жінка після операції їхала до Рівного у вагоні номер 4, місце в останньому купе. Вона попередила провідника, що пересувається на милицях і не зможе під час руху поїзда пройти через весь вагон. Тому потрібно буде перетримати пасажирів, які сідатимуть на станції, інакше вони не розминуться в проході. Натомість, коли поїзд зупинився на станції, провідниця почала кричати на жінку, що вона мала вийти до дверей раніше і тепер створює проблеми під час посадки. Поїзд номер 23 має зупинку по станції Рівне 7 хвилин. Думаю, що цього часу достатньо, щоб провести посадку-висадку без хамства. Тим більше, у поїзд сідали тільки 2 пасажири, які допомагали жінці на милицях вийти з вагону. Це все відбувалося під бурчання невдоволеної провідниці, пише глядач. Ну і також пасажир поїзда зняв на відео туалет, накладки на унітаз відсутні, туалетний папір не заправлений у тримач, а стоїть на полиці, чого не повинно бути. На решітці для мила лежить шматок брудної губки, а з дозатора для мила тече рідина, схожа на воду. І на завершення огляду нагадаю про те, що 15 травня перший рейс поїзда Одеса-Вінниця. На маршруті працюватимуть 2 модернізовані машини. Відправлення з Одеси об 11:43, прибуття до Вінниці о 18:36. Відправлення з Вінниці, перший рейс 16 травня о 6:40 і прибуття до Одеси о 13:30. Квитки на цей поїзд продаються за тарифом 2-го класу, ціна від 160 гривень, залежно від дня тижня. Дякую всім за увагу. Ще раз нагадаю про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» різними опціями. Це можуть бути донати. Також ви можете поставити, звичайно, вподобайку, залишити коментар під відеосюжетом, підписатися на канал. Нагадаю про функцію спонсорування. І якщо у вас є цікаві повідомлення про транспортні події, надсилайте їх за контактами, що знайдете в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе.